До цієї години ми будемо говорити про те, що відбувається в українських містах та регіонах. З нами зараз на зв'язку наш колега із Запоріжжя. Колего, вітаємо вас. Розповідайте, будь ласка, яка зараз ситуація в місті та в області. Вітаю вас. Другу ніч вже не прилітають ракети до Запоріжжя, але як і минулої ночі, були повідомлення вночі про те, що іде рух пускових установок ракет С-300 в районі між Бердянськом і Токмаком. І, власне кажучи, вдарили вони, як і минулої ночі, не в бік Запоріжжя, а в бік Донецької області. Ми знаємо, що у них там зараз іде наступ, спроба наступу на Угледар. От, схоже, туди вони зараз стріляють. Їм зараз ніколи по цивільних об'єктах бити в Запоріжжі. Вони намагаються використовувати свої С-300, так би мовити, по військових цілях. Під час загострення наступальних дій росіян тут у Запоріжжі збільшилася кількість обстрілів по всій лінії фронту від Гуляйполя до Васильівки. І, на жаль, це супроводжується, як завжди, великими руйнуваннями цивільних об'єктів і, що особливо прикро, житла людей. Є там ціла підбірка фотографій, як постраждали будинки людей у Гуляйпільському районі, у Васильівському районі. Йде постійні прильоти артилерії і руйнуються і житло, і соціальні об'єкти, та і крамниці, і, власне кажучи, все, куди може поцілити артилерія. На жаль, маємо і поранених під час цих обстрілів. Це двоє чоловіків, одному 63 роки, іншому 27 років. Їх довезли у лікарні з осколковими і мінно-вибуховими травмами. Лікуються. Життю їхньому нічого не загрожує, але, на жаль, травми серйозні. Тим часом у росіян там якось воно притихло стосовно взяття 100-500 міст і селищ в Запорізькій області, як вони там в попередні дні намагалися розказувати. Але бойові дії йдуть. Повідомляють наші, що село Кам'янське, про захоплення якого там розказували росіяни, воно зараз у безпеці, бої йдуть там південно-східніше Кам'янського у кількох кілометрах. Ясно, що росіянам дуже хотілося б його взяти зі сходу, але поки що в них на це не вистачає сили потужностей. Якщо подивитися там по карті, то йдуть бойові дії, росіяни намагаються малими групами наступати в районі Степового, Щербаків, це село під Васильівкою, село Дорожнянка під Гуляйполем, там також йдуть бойові дії. Ми бачили всі, що сьогодні аномально висока кількість загиблих у зведенні Генштабу в рядах росіян. Там під 900 людей, якщо я розумію. Оце частина з них полягла тут, на Запорізькому напрямку, намагаючись атакувати позиції Збройних сил України. Наші дають гідну відповідь. Там є цікаві такі фотографії. Під час боїв на Запоріжжі захопили старий радянський танк Т-62, якими зараз користуються рашисти. Танк з так званим мангалом, привареним на башті. Там зсередини цікаві фотографії, там такі далеко не цифрові, а аналогові такі прилади 60-х років тому танку. Що послужить він тепер українській армії. Боєприпаси до нього, здається, що в нас є там у достатній кількості. Крім цього захопленого танка, можна сказати, що непогано накрили московитів у райцентрі Пологи, і вчора ввечері накривали, і сьогодні вранці туди були прильоти, там їх дуже багато. Також вночі наша артилерія атакувала скупчення рашистів у Михайлівці. Там вже були, здається, пару тижнів тому прильоти по місцевому маслозаводу, де окопалися рашисти, були загиблі, в них поранені, але нічому це їх не навчило. Вони знову на тому маслозаводі в вцілілих будівлях оселилися і оце вдруге отримали там. Є якась зміна тактики ворога.
у районі Енергодара. От раніше вони по ночах регулярно обстрілювали район Нікополя-Марганця через Каховське водосховище. Тепер вони вже другий день поспіль. Вночі люди, слава тобі Господи, сплять спокійно на Дніпропетровщині, але зранку починають обстрілювати. Ось і сьогодні була спокійна ніч на правому березі в Дніпропетровській області, але з 9 ранку пішла стрілянина артилерії. Як повідомляють наші військові, наша розвідка, Гатила і самохідна установка з села Новодніпровка, підключилася гаубиця Д-30 з водяного, потім реактивний град почав стріляти з нововодяного, приїхав в Новодніпровку і звідти ще постріляв. Ну, одним словом, великий набір артилерії задіяли в обстрілах Нікопольського району і маневрують під час обстрілів, весь час маневрують, щоб їх не накрили вогнем у відповідь, але наші накривають, коли це можливо. Ну, щодо, перепрошую, що вас перебиваю, щодо маневрів, вчора секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, як відомо, це Роман Костенко, розповідав про те, що, власне, росіяни на запорізькому напрямку підсилюються і готують начебто підґрунтя для весняного наступу. І начебто вони змінили тактику, вже не навалюють великою кількістю живої сили, а малими групами намагаються захопити території. Чи у вас є деталі, як це виглядає і в якій кількості оці малі групки рухаються, яким чином? Ну, ви знаєте, ми знаємо, що під час бойових дій під Соледаром вони там застосували нову, як їм здається, тактику. Тобто йдуть в атаку малі групи, навіть без підтримки бронетехніки ніколи. І їхнє завдання кількома хвилями оцих от малих груп розвідати наші позиції, накрити їх вогнем і будь-що добігти до окопів Збройних сил України і там вступити в рукопашну, намагаючись захопити ці позиції. Ось щось схоже вони і в Запоріжжі намагаються застосувати. Тобто це знову малі групи йдуть вперед і знову от така копія бойових дій, які були під Соледаром. Ну, за цей час наші хлопці знаходять там протиотруту, так би мовити, проти таких дій ворога. І, власне кажучи, там все вирішиться у бою. Да, ну, справді ми знаємо, що дуже багато військ нагнали на південь Запорізької області і в Херсонську область, її окуповану частину рашисти. Однак скупчення цих військ саме в атакувальних порядках в напрямку Запоріжжя зараз не спостерігається. Можливо, це буде пізніше, можливо, там рашисти справді мріють про якийсь весняний наступ, а ясно, що мріють. От, однак, треба додати, що тут якось і Збройні Сили України не сидять на місці. Ну, і що найважливіше, наша артилерія і наша розвідка весь час виявляють там, де з'являється скупчення ворога, от, і протягом доби воно, як правило, накривається. Тобто, будемо чекати тут розвитку подій, поки оці наступальні дії московитів, вони є явно самогубчими, тобто вони дуже велику кількість людей втрачають в цих атаках. Ну, але ж ми знаємо, що люди для них нічого не значить. Тобто оці малі групи на запорізькому напрямку будуть атакувати і надалі, а наші будуть їх зустрічати. Те, що стосується соціальної сфери, так би мовити, повідомляє Центр національного спротиву, що погіршилася ситуація на окупованих територіях, в якому плані оті 10 тисяч рублів, які рашисти роздавали направо і наліво, як пенсію, як якусь соціальну виплату, щось з виплатою цих грошей проблеми стали. Ну, я так розумію, що їх розкрадають по дорозі до Запоріжжя просто. Це ж так приємно покласти собі в кишеню. І скаржаться люди, які опинилися на захопленій території, що оці от виплати, вони якось там припинилися. От окупанти пояснюють, що, мовляв, це брак рублів, тут там невдовзі це все виправиться і так далі. Але ж ми розуміємо, що людина, якій нема чого їсти, і яка змушена от брати ці гроші в окупантів, якось існувати на них, особливо пенсіонер, ну, їм дуже тяжко. Причому ми ж пам'ятаємо, що самі московити, вони ініціювали виведення з обороту гривні з 1 січня на всіх окупованих територіях, що, мовляв, будуть тільки рублі. От, однак ми знаємо, що люди підозріло ставляться до рублів, вони розуміють, що після приходу Збройних сил України ці рублі, вони перетворяться на фантики. І такий собі підпільний обіг гривні там все одно йде.
От. Однак без гривні окупанти лишили людей, рублями не забезпечили, і внаслідок цього ясно, що населення потерпає. І що з цим робити, ну, наразі ми не знаємо. Окупанти тим часом там роблять рейди по торгівельних точках, щоб там чи не торгує хто за гривню. Торгують, потихеньку торгують, тому що рублі там нікому не потрібні. Ну, вся ситуація, вона поки що заходить в якийсь глухий кут. Те, що стосується маразмів рашистської пропаганди, вони тут черговий маразм намалювався в інформпросторі. З якихось міркувань московити приперли на окуповану територію величезну георгіївську стрічку і повідомляють, що бойці батальйона імені Судоплатова вместе з другими учасниками СВО і на лінії бойового столкновення розписались на большой георгіївській ленті для дальнейшої передачі його в музей вооружених сил. Ну, схоже, що вони вже скоро будуть на кальсонах, там, рукавичках та на інших текстильних виробах розписувати. Оця георгіївська стрічка колорадська, вона, знаєте, така намотана на дерев'яну качалку якусь. Так зазвичай продають тканини в магазинах наших мануфактурних. От що це вона за стрічка? От на що на ній розписуватися? І головне, ну що це за герої, які розписуються на цій стрічці? Цей про батальйон Судоплатова ми вже не раз згадували, що це якийсь міфічний батальйон, на фотографіях якого там, ну, там два десятки людей присутні і кілька автомобілів. От, насправді ми так розуміємо, що ніякого батальйону немає. Ну, в інформаційному просторі він гуляє, як оті самі 28 панфіловців, яких ніколи не було, але як легенду їх довго тягала радянська пропаганда. Ну, що ж, і оця от колорадська стрічка також Може на портянки комусь коли-небудь знадобиться, да, подивимось. Колего, дякуємо вам за інформацію, дякуємо, що долучилися до цієї розмови. Я нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був наш колега, кореспондент із Запоріжжя.